Покинувши Вінарос, незабаром ми потрапляємо до ще однієї популярної туристичної локації Іспанського Середземномор'я – старовинного містечка Пеніскола. Власне, старовинною і, відповідно, найцікавішою для нас є лише його невеличка частина на високому скелястому півострові. До речі, назва Пеніскола і є зміненою версією латинського слова «пенінсула», що означає «півострів». Це атмосферне місце відоме не лише своїм красивим розташуванням, буквально нависаючи над морем, а й тим фактом, що тут 600 років тому була резиденція папи Бенедикта XIII, а точніше антипапи Авіньйонського, який став однією з ключових осіб церковного розколу тих часів. Саме сюди Бенедикт XIII утік після невизнання його як законного папи більшістю країн Європи і проживав у замку Пенісколи до кінця життя з купкою своїх прихильників. Крім того, стара Пеніскола зачаровує своїми вузькими затишними вуличками з білими будинками та кам'яною бруківкою. Це одне із тих місць, в яких просто приємно перебувати. Тож не дивно, що в час нашого візиту ми застали містечко досить людним. Після Пенісколи ми проїжджаємо ще кілька кілометрів і дістаємося мальовничого природного парку Сера Дирта. Хоч ці 15 кілометрів між горами та морем давалися нам важче, ніж звичайний асфальт, проте подарували неймовірні враження від краси довкола. Веселий підйомчик. Ми в'їхали в національний парк. Тут просто така первинна природа, дуже красиво, зелено, такі низькорослі дерева, кущиками так переважно. Низовині море, блакитне небо, сонце, а позаду там лишилася цивілізація. А ми вперед на ще один підйомчик. Сподіваюсь, після підйомчика буде спуск, бо інакше я не хочу йти туди нагору.
Наступні 2 дні ми, як і раніше, рухаємося уздовж берега, то віддаляючись, то наближаючись до нього. На цьому відрізку шлях проходив різними курортними містечками і було особливо багато велодоріжок, чи просто маленьких доріг місцевого значення. Тутешні веломаршрути добре облаштовані і позначені на всіх мапах. Іноді вони входять до складу так званих зелених шляхів, мережі пішохідно-велосипедних маршрутів на багато десятків кілометрів переважно поза міськими зонами і не лише по узбережжю, а й углиб країни. Тож і велосипедистів нам тут зустрічається чимало. Іспанці фантастичні просто. Зробили цю дорогу без автомобілів, лише для велосипедистів та пішоходів, трекерів, ті, які ходять в дальній відстані. І час від часу тут трапляються лавочки з видом, звісно, на море. З одного боку гори, і там десь пішла основна дорога для автівок. А ось тут пише велосипеди і люди, які ходять в походи. Клас, серед природи. Серед сосен, якісь там цикади дзищать, море видніється зліва в долині. І ми собі їдемо. А вон там навіть попереду розрізали гору спеціально, щоб ця дорога пройшла. І навіть тунель зробили. Клас! Це просто захоплення у мене іспанцями. Респект і уважуха. От такого ми ще не бачили. Дуже подібно до того, як це роблять в Україні. Випасають стадо корів. Тобто, он там ми щойно бачили дідуся пастуха, і я так розумію, там ще є, може, кілька. Тобто це не фермерське господарство, як ми розуміємо, а це саме така громадська, людська худоба. Ми вже кілька разів ночували на пляжі, і після цього разу сьогодні ми переконалися остаточно, що насправді це не заборонено стояти на пляжі з наметом. Закон дозволяє, якщо ви це робите справді вночі, тобто з 8 вечора до 8 ранку. Час снідати, то ми вирішили сьогодні поснідати в кафешці, бо не було де варити. Підемо зараз подивимося, що ж тут є. Часто в кафе в них є ось такі сніданки, кава і круасани, це коштує 2 євро. То ми взяли 2 такі сніданки і ще додатково взяли сендвіч з тунцем. Щоправда, я намагалася їм пояснити, який саме сендвіч. Вони зробили з таким тостерним хлібом, який я не люблю, але вже як є. І вони англійську просто не розуміли, кажуть, тільки іспанська. Окей. А Марик ось теж взяв собі круасанчик і таке какао. Какао всюди є, какао. Тільки воно смішно називається, в них вони називають колакао. Колакао, колакао. Це було хороше, недороге кафе, затишне, але я не знаю, може просто не пощастило, не можна в ньому розрахуватись карткою, лише кеш. І знову ж таки, може не пощастило, мені зараз довелося обійти буквально півміста, кілька кварталів, щоб знайти тут банкомат.
Ми вже настільки звикли до того, що тут можна розрахуватись в Іспанії скрізь карткою або NFC, телефоном, що просто вже не носимо з собою готівки. Тобто ця ситуація дуже незвична, як для Іспанії, і це з нами вперше так трапилось, що лише готівка. Часто, коли ми проїжджаємо якісь кола, якісь розв'язки, то для велосипедистів для нас стоїть знак «Стоп», ну і пропустити всіх, але часто іспанці самі зупиняються і так вічливо показують, що проїжджайте. І от ми наблизились до однієї з ключових точок в нашій подорожі – міста Валенсія. Кілометрів за 50 перед ним велодоріжки вже не переривалися. Від цієї точки до центру Валенсії лише 7 кілометрів. І ви подивіться, що довкола нас. Фермерські угіддя, картоплечка росте, тут якась рослинка, яку я не знаю. Он цибулька росте, якась капусточка. Куди ми потрапили? Це справді ми їдемо в Валенсію? Вау! Залишилось 4 кілометри до центру Валенсії, а тут все ще вирощують картоплю. Цікаво, в центрі теж? Наскільки я бачу, то останні поля і городи залишаються ось збоку і ззаду, а попереду вже високоповерхівки, трамваї, автівки. Real City – справжнє місто. 3 кілометри до центру Валенсії. Як ми потім дізналися, справді довкола і впритул до Валенсії всі рівнини встелені приватними фермерськими господарствами, котрі вирощують якісну городину не лише для міста, а й для цілого регіону. А тим часом ми ще не здогадуємося, що в'їжджаємо до міста, в яке дуже скоро закохаємось по вуха і проведемо тут утричі більше часу, ніж планували.